Іран пообіцяв виділити 200 мільйонів євро на компенсації родинам жертв катастрофи літака МАУ в січні цього року. Таку суму закладуть у держбюджет Ірану на наступний рік. Про це заявила віце-президентка Ісламської Республіки Лая Джунейді. За словами чиновниці, Тегеран несе відповідальність перед сім'ями загиблих. Скільки отримає кожна родина, поки що невідомо, але однакові суми мають одержати усі, незалежно від громадянства. Пасажирський Боїнг 737 розбився неподалік Тегерана 8 січня. У нього влучили ракетою іранські військові. Усі 176 людей, які були на борту, загинули.